Багато білорусів уперше дізналися про Руфіну Базлову в серпні 2020-го. Тоді художниця, уродженка Гродно, яка з 2008 року проживає в Празі, підтримала протестний рух креативом, викладаючи на свою сторінку в Інстаграм картини-ілюстрації у стилі традиційної білоруської вишивки, які були не лише проявом творчості, а й політичним висловом. У серії її творів історія білоруської виживанки, вишитих червоним по білому, можна побачити жіночі марші, міліціонерів, які перейшли на бік народу, ОМОНовців, автозаки, демонстрантів із квітами та кандидата у президенти Світлану Тихановську. Виживанками Руфіна назвала візуальну історію білоруських протестів з 2020 року. З початком війни в Україні Руфіна почала виготовляти виживанки й на українську тематику. А нещодавно президент Володимир Зеленський здивував громадськість та й саму художницю, несподівано з'явившись на публіці у вишиванці кольору хакі, зробленою за її дизайном. На вишиванці Зеленського зображений підбитий танк, підбитий БТР. На вишиванці Зеленського зображено підбитий танк, підбитий БТР. Також там зображені дві постаті – чоловіча та жіноча. Це українці, пара. На грудях він має герб України. Вони пари, це зображує серце зверху, як знак кохання. Вони також тримають, якби показують, піс, як символ перемоги та миру. І згори два голуби, які повернені один до одного, теж як символ кохання і як символ миру. У травні художниця розпочала співпрацювати з українським брендом одягу «Інтпошив». Більшість грошей від продажу їхніх сорочок з вишивкою йде на підтримку ЗСУ. Одну з таких сорочок тепер має і президент України. Ще один популярний проект, який Руфіна Базлова робить разом із Софією Токар – «Framed in Belarus». Це серія портретів політв'язнів у Білорусі. Ідея проєкту «Framed in Belarus» і образування нашого колективу «Stitched» пройшло приблизно рік назад. Ідея проєкту «Framed in Belarus» та утворення нашого колективу «Stitched» відбулися приблизно рік тому. Коли стало зрозуміло, що кількість політичних в'язнів збільшується з кожним днем. І хоча у Руфіни була можливість намалювати це у цифровому форматі, але вишити такий обсяг неможливо. Тому стало зрозуміло, що цей проєкт треба робити колективним і треба підключати людей та створювати коло солідарності. Тому ми вирішили віддавати ці роботи у світ, щоб кожен охочий міг підключитися до проєкту. Желаючих може підключитися в проєкт. Так, окрім білорусів, що перебувають в Україні та за її межами, до проєкту підключилися жителі Росії, України, Польщі, Чехії, Литви, а також США та навіть Японії. Вишиті картинки Руфіни набули широкого поширення в соцмережах. Її роботи почали демонструвати на виставках. Наразі одночасно проходять кілька таких виставок у Німеччині, Латвії, Чехії, Польщі та Італії. Здесь це названня, народне названня кейса, а здесь це ілюстрація цього кейса. Ось тут це народна назва справи, а тут ілюстрація цієї справи. Якщо за однією і тією ж справою було засуджено більше людей, то ілюстрація постійно повторюється. Тут схематичне зображення самого політичного в'язня, його ім'я та прізвище. Якщо я знаходжу якусь інформацію особисту про людину, знаю, чим вона захоплюється, чи є в неї діти, домашні тварини, яка у неї професія, то я завжди намагаюся зобразити це. Наприклад, тут ми знаємо, що людина має троє дітей. Конкретно ця справа про білоруських залізничних партизанів, які робили різні диверсії на залізниці. Білоруських железнодорожних партизанів, які робили різні диверсії на железній дорозі. Руфіна каже, поки що повністю готові 110 таких портретів, ще 382 у процесі. Образи політв'язнів вишивають близько 260 учасників проєкту. Це людина, яка сфотографувалася на тлі будівлі уряду з червоно-білим прапором. Найцікавіше, що ця справа одинока, тобто за нею більше ніхто не засуджений. Тому вона так і називається – Unwanted 3721, тому що цю людину затримали 21-го року, а її діда 37-го року розстріляли. Тобто ця родина була неугодна режиму ні тоді, ні зараз. У білоруських в'язницях наразі утримується понад 1300 політв'язнів. Руфіна та Софія кажуть, що проєкт «Framed in Belarus» існуватиме доти, доки не будуть завершені портрети кожного з них. А потім зі всіх цих портретів буде створено фінальний твір. Величезне полотно, унікальна мозаїка про долі героїв сучасної Білорусі.
Вікторія Бабінська, Максим Москальков, «Голос Америки».